Священний місяць Рамадан є одним із 5 стовпів ісламу. Це місяць посту, духовного очищення, добрих справ, єднання з близькими та Всевишнім. В Україні у 2023 році започатковано традицію – президентський іфтар – спільна вечеря лідера держави з військовими мусульманами, представниками меджлісу, духовенством та дипломатами. Російська агресія не завадила провести цю зустріч вчетверте, а 5-та має відбутися в мирі, побажав президент. Вже 13-й Рамадан, українська мусульманська спільнота та кримсько-татарський народ зустрічають в таких умовах, непростих, важких умовах, в умовах агресії Росії, в умовах російських ударів. Дуже ми хочемо, щоб наступного року Рамадан був в мирі. І цього ж ми бажаємо абсолютно всім народам, які зараз в небезпеці, які зараз у війні. В подібні вечори з військовими мусульманами президент вручає нагороди та дякує за захист країни. Для наших воїнів це велика моральна підтримка, особливо в місяць, коли вони виконують не тільки громадський, а й духовний обов'язок. Починаючи з 2023 року, місяць Рамазан за мусульманським календарем, як відомо, в нашій країні проводяться так звані президентські іфтари. Ми дуже вдячні нашому президенту, який, незважаючи на свою надзвичайну зайнятість і завантаженість, особливо ці нелегкі для нашої країни роки, знаходить і час для таких заходів, що час є великою моральною підтримкою для воїнів мусульман і для корінного народу Криму, в окупованому Криму. Крим – колиска кримських татар, караїмів та кримчаків, які вимушено покинули півострів. А іслам – не тільки релігійна, а й культурна та історична частина життя корінних народів. Саме тому спільний іфтар – це також можливість відчути рідний дім. Для мене це дуже нагадує мені саме кримський вайб, тому що коли в нас був Рамадан, починався Рамадан, це такий знак, коли треба зустріти всіх, з ким ти не встигав зустрітися ніколи. Під час цілого року ти планував, але не виходила. Але під час Рамадану в Криму ми зустрічалися з усіма родичами, ходили в гості. І от саме в Києві, саме на цьому іфтарі я зустрічаю дуже багато своїх друзів, людей, з якими планую випити каву на протязі всього року, але не виходить. Тут виходить. І поїсти, і поговорити, і зустрітися. Тож дуже вдячна, що вона існує. Це дуже цінно. Не просто для всіх військових мусульман, які збираються тут. І це дуже важливо. А ще й для нас це така частина наших традицій, частина Криму, просто в центрі України. Це дуже цінно. Президентський іфтар – не тільки духовна традиція. Це підтвердження того, що Україна єдина як ніколи та сповнена поваги до різних віросповідань. Проведення цього іфтару, крім ще раз демонстрації внутрішньої єдності, консолідації, взаємної поваги в українському суспільстві, поваги між владою і суспільством, це ще і демонстрація всьому світові нашої єдності. Це дуже важливо. Про те, що Україна є різноманітною, про те, що тут поважаються права і свободи багатьох людей, і для президента, і для України важливо підтримувати розвиток багатьох напрямків і релігійних таких важливих заходів, культурних, мистецьких заходів. Тому це надзвичайно гарний меседж як всередині для України, так і для міжнародних партнерів. Велика частина українських військових мусульман – представники корінних народів тимчасово окупованого Криму. І, звісно ж, тема півострову на зустрічі одна з найголовніших. І непохитна віра у повернення українських окупованих територій, особливо у цей священний місяць, лише зміцнюється. Ми пам'ятаємо про усі наші землі, про кожну громаду в Україні, про наш Схід, Донбас, про наш Крим.
І ми не подаруємо Росії нічого українського. Це наша принципова позиція. І не просто когось одного в Україні, не просто держави або не тільки держави, але реально це позиція мільйонів людей. Рамадан – час, коли ми стаємо ближчими до Всевишнього і в своїх молитвах, звісно, хочемо справедливої перемоги. Я знаю, що молитви мусульман протягом всього цього священного місяця, здобивши звернення якнайбільше, найшвидше закінчення цієї війни з повним звільненням всіх наших територій. Сподіваємося, що молитви будуть почуті Всевишнім.